Дорогі брати та сестри, сьогодні ми розглянемо ще одну важливу подію після Воскресіння Христа, явлення Ісуса учням біля Тиверіадського моря. В Івана 21:1 написано: «Після цього знову з'явився Ісус своїм учням по Воскресінні з мертвих біля Тиверіадського моря, а з'явився так». Петро, який тричі відрікся від Ісуса, перебував у збентеженні. Він залишив своє рибальське ремесло, щоб стати ловцем людей. Але після того, як Ісус більше не був поруч, Петро, не знаючи, що робити далі, вирішив повернутися до колишньої справи. Він сказав: «Іду рибу ловити». Говорять йому: «Ідемо і ми з тобою». Вони вийшли і тут же сіли в човен. Та тієї ночі не зловили нічого. На жаль, перше повернення до рибавства було невдалим. Напевно, в ту ніч Петро згадав, як він відплив на глибину і за словом Ісуса закинув сітку та спіймав багато риби, так що навіть сіті прорвалися. Написано, як настав ранок, став Ісус на березі, але учні не впізнали, що це Ісус. Каже їм Ісус: «Діти, чи є у вас щось поїсти?» Відповіли йому: «Немає». Він сказав їм: «Закиньте невода праворуч човна і зловите». Вони закинули і вже не могли витягти його від великої кількості риби. Ця історія нагадує, що наші зусилля без Ісуса марні. Лише слідуючи за ним і довіряючи його слову, ми отримуємо зміст і благословіння в житті. Пам'ятайте, що Христос завжди поруч, готовий направити нас і дати плоди, якщо ми слухатимемо його.